На часі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Один із авторів постанови – Вадим Новинський. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду відносно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карального закону. Ми вже підготували конституційне подання. Зараз збираємо підписи. Один із авторів законопроекту, голова Комітету з питань культури та духовності Микола Княжицький, каже: логіка закону не є каральною. Логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. У ньому йдеться: говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент та депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо – більше, ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватись і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. 53-річний житель Чернівців загинув сьогодні у дорожньо-транспортній пригоді у Дунаївцях. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом правоохоронці порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинили смерть потерпілого. Наразі триває слідство. Попередні працівники поліції встановили, що 28-річний чернівчанин, рухаючись на вантажному автобусі «Мерседес Спринтер» напрямку Кам'янця-Подільського, допустив зіткнення із задньою частиною припаркованого двічі вантажів «Кадав», якою керував 24-річний житель Вінницької області. В результаті цієї автопригоди 53-річний пасажир мікроавтобуса від отриманих травм загинув. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільний» до Дня вишиванки відбудеться у Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради із студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на день вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки. Оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на 3 тиждень травня, цьогоріч це співпало із святом із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують долучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19-й. Іван Мудрик з Меджибожа Летичівського району, якому цього року виповниться 82 роки, перетворив свою садибу на музей казок. Чоловік власноруч виготовляє із жерсті, скла, пластику та побутових відходів казкових персонажів і створює на своєму подвір'ї сцени із народних казок. Іван Євгенійович показує свої жерстяно-пластикові скульптури. Далеко, там малиші, а ти ще зробив. Дружина Івана Євгенійовича Валентина каже, сусіди звикли до такого парку скульптур на обійсті, а приїжджі довго стоять біля їхньої хати. Стануть і дивляться, чудуються, кажуть, що це, якісь обереги зробив, це дідусько ваш. Онук також, Іван каже, відколи в Меджибожі дізналися про фігури дідуся, приходять сюди селфитись. Звичайно, я б сам їх приводив. Деякі скульптури – рухомі конструкції. Створює їх чоловік із різних побутових відходів. Жерст, каже, останнім часом купує в магазині. На одній скульптурі помічаємо візерунок із розфарбованих скляних хлібниць.
хлібниця, то це я накупила колись для дітей, щоб випроважанки, весілля, коли вже ж були, ну треба було вдома, не було ж барів. То це він їх познімав тихенько, поки я прийшла, вони вже висять. Сварили його? Ну, трошки обідилась. Таке захоплення, каже Іван Євгенійович, з'явилося в нього після виходу на пенсію. Нема що робити, а я штольєр. Дружина Валентина каже, її чоловік завжди любив майструвати. Він був трудолюбивий, з молоду, працював, трудився, строїв, всім людям допомагав. Він майстер великий, вміє все майструвати. І підлоги, і двері, і вікна, ну все на світі. Валентина показує меблі, які понад півстоліття тому змайстрував її чоловік. А ще двері, металевий ганок і все в хаті. Цього року Івану Євгенійовичу виповниться 82 роки. 3 місяці тому у нього стався інсульт. Рано прокидаюся, не робить рука і не можу слова сказати. Мова у чоловіка ще повністю не відновилася, права рука залишається недієвою. Та він майструє однією лівою. Такий я впертий. Він малює, малюнки спочатку, а потім вже робить. Одною рукою малює, а потім вже робить. Фігури не всі задля естетики. 1,5 роки тому майстер виготовив вітряка, який мав перетворювати енергію вітру на електрику в його господі. Він був завеликий, прямо такий, що, ну, як такі крила, 3 лопасті, здоровенні. Він здоровий такий, він хотів зробити світло додому, але не міг знайти генератора такого здорового. Вітрак виробляв світло. Іван Євгенійович каже, має ще одну мрію, яку хоче втілити в метал і скло. Я хочу зробити фонтанчик, фонтана, і все буде скляне, все, ігрушку, тоді приїдете і подивитесь. Світлана Поробок, новини Поділля Центр. На нічну екскурсію запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Відбудеться захід 17 травня о 20-й. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, 33 дива музейної ночі. Таку назву має екскурсія. Відбудеться в рамках щорічного фестивалю «Арт-колаж». Цьогоріч він приурочений до Днів Європи у Хмельницькому. Не тільки екскурсію ми будемо багаті протягом 17-18 травня, але й майстер-класами, зокрема, з мобільною фотографією, яку проведе просто метр фотомистецтва Анатолій Іванов. Це буде і майстер-клас з виробів декоративно-прикладного мистецтва, який проведе хмельницька художниця Маріна Роля. Ми готуємо і мистецькі сюрпризи, це покази нашого подільського молодіжного мистецтва, арту, це і наші поети, і музиканти, і молоді художники. Тому, власне, буде цікаво, буде креативно і по-європейськи, по молодіжному, тож ми запрошуємо. У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту в Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. Зазвичай ми виступаємо достойно, завжди ми знаходимося в десятки кращих команд України, проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється, і то не в рік, а в рік по 2 рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань, це якби дуже складно. За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змагання з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже 2-й рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні, такі проводимо змагання серед дівчат. На даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міст обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка.
Готуватимуться юнаки і дівчата – члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є всі умови для підготовки, і з школярами зможе попрацювати заслужений майстер спорту з пожежно-прикладного спорту майор Віктор Голонговський. Це була остання інформація випуску. Більше ви побачите о 19:00 і також дивіться нас на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!